Доброго дня усім! Урок української мови. Ми вже з вами говорили про розповідні речення, так, на уроках мови. Дізналися, що розповідне речення – це те речення, в якому у нас щось повідомляється, про щось розповідається. В кінці може ставитись як і крапочка, так і знак оклику. Сьогодні мова буде йти про питальні речення. Найчастіше питальними реченнями ми користуємося, коли ми про когось щось запитуємо, так, або коли ведемо діалог чи монолог між друзями, чи між однокласниками, чи просто перехожими на вулиці. Розгортаємо підручник на сторінці 77 і будемо читати. У нас є діалог, називається він «Відповідь». І так, якось маленьке курча запитало у великого півня: «Чому це в чаплі довгий цьоб, а в мене зовсім маленький?» «Відчепися! Чому в зайця он які довгі вуха, а в мене навіть малюсеньких немає?» «Не чіпляйся! Чому в кішки м'яка гарна шубка, а в мене якийсь огидний жовтий пух?» «Відійди, кажу! Чому навіть маленьке цуценя вміє крутити хвостиком, а в мене ніякого хвостика немає?» «Та відчепися ти!» – гримнув півень. «Чому це в цепка є ріжки, а в мене навіть поганеньких ріжок немає?» «Угоді вже! Іди геть! Відчепися, геть, припини! Чому всім маленьким дорослі відповідають на запитання, а ти – ні?» – пропищало курчатко. «Тому що ти не запитуєш, а просто всім заздриш», – сердито відповів півень. І це була чиста правда. Під низом у нас є автор у цього нашого, це є Федр. Він є давньоримським байкарем. Отже, тут у нас є ніби якщо як байка, так? Мораль якої знаходиться у кінці. Як ви думаєте, чому курча не отримувало відповіді на запитання? Так, воно хотіло мати усі принади, які мають інші, а само казало, що воно є погане. Добре. Уяви, що курчатку з'явилися всі ті частини тіла, про які він запитував. Як би змінилося його життя? Ну, напевно, йому було б незручно мати всі ті частинки тіла, так? Отже, чого вчиня ця байка? Щоб ми не заздрили нікому, а навпаки, реалізувалися своїм власним тілом, своїми власними принадами. Добре, на домашнє завдання вам потрібно записати 3 запитання, які б ще могло запитати курча у півня. Записати їх, ну і звичайно надіслати мені, ну і по можливості скласти відповідь півня.